Доброго дня. Мене звати Фоменко Артем. Я юрист громадської організації «Донбас-СОС». Ми продовжуємо надавати разом з колегами роз'яснення на більш поширені питання, що виникають у внутрішньо переміщених осіб та осіб, що постраждали від конфлікту. Сьогодні ми розповімо про дуже важливий момент – це визнання документів, що видані окупаційною владою, наприклад, при призначенні пенсії вперше або її перерахунку. Відповідно, чому ми піднімаємо це питання? Тому що, як відомо, ще в жовтні 2018 року колегія у складі касаційного адміністративного суду прийняла таке прецедентне рішення, яким підтвердила право громадян на призначення пенсії, якщо стаж, який був необхідно підтвердити, був отриманий на тимчасово окупованій території. Відповідно, про що йде мова? Мова йде про те, що розуміємо, що при призначенні пенсії вперше необхідно надавати оригінал трудової книжки, чим відповідно і підтверджується вся зайнятість певної особи. Але існують додаткові вимоги, так, наприклад, при призначенні пенсії пільгової, на пільгових умовах, то необхідно надавати ще додаткові документи, які вже підтверджуються, наприклад, уточнюючими довідками. Саме про уточнюючі довідки йде мова у безпосередньо зазначеному рішенні, де пенсійний фонд не приймає до уваги на підставі документи, на підставі того, що вони підписані не уповноваженою на те особою. І дійсно, наразі лише міжнародна практика, якою скористався в цьому випадку Верховний суд і апеляційний суд, і суд першої інстанції в цьому випадку, підтвердив право особи на пенсію, відповідно, до наданих довідок. Отже, про що ми можемо стверджувати наразі? Це про те, що необхідно збирати повний пакет документів, який може отримати громадянин. І це лише підтвердило, в правовому сенсі, підтвердило те, що громадянин має право на соціальний захист з боку держави, виконуючи навіть більше, ніж від нього вимагає закон, так? Тобто громадяни вже, мабуть, ще з 16-го року, з 15-го активно надавали до пенсійного фонду уточнюючі довідки, які видавались на окупованих територіях, тому що не було іншої можливості отримати підтверджуючі документи, окрім трудової книжки. Так? І відповідно вже Верховний суд зайняв позицію громадянина, підтвердив право громадян на зайнятість, тому що уточнюючі довідки, які підтверджують факт зайнятості до 2000-х років, вони повністю відповідають, по-перше, записам в трудовій книжці і, відповідно, підтверджують відомості у ній. Тому немає підстав вважати їх недійсними. Так зазначено безпосередньо в рішенні суду. Що хочу ще зазначити, що пам'ятаємо про те, що після 2000 року, і тут не йде мова про 14-19 роки, коли, відповідно, вже в довідці ОК-5 можливо дізнатись всі періоди зайнятість певного громадянина, саме трудову зайнятість, і що було віднесено до страхових виплат, тобто підтвердити свій стаж, тут питання не виникають. У громадян виникають питання все частіше і найбільше, це до періоду до 2000-х, до запровадження системи електронного саме фіксування зайнятості. Тому, що можемо рекомендувати, якщо у вас є намір або вже ви здобуваєте право на призначення пенсії, отримувати довідки, які у вас є безпосередньо, отримувати додаткові, якщо є така можливість, так і подавати все до пенсійного фонду. Наразі пенсійний фонд не може і не уповноважений, відповідно, робити аналіз цих довідок, тобто він надасть безпосередню відмову, а вже з урахуванням судової практики, що склалась наразі, вже можна підтвердити своє право на визначення пенсії в судовому порядку. Це, що стосується саме пенсії. Окремо хочу зазначити, якщо брати періоди 14-19 роки, так, то по ОК-5 буде відповідно видно, що навіть якщо громадянин безпосередньо здійснює свої, працює на окупованих нині територіях, то відповідно, якщо роботодавець не здійснює відповідні платежі на підконтрольній території, ця зайнятість не буде підтвердження. Тобто буде вважатись незаконною і пенсійного фонду не буде жодних зобов'язань враховувати її для призначення пенсії. Рекомендуємо завітати на електронний портал Пенсійного фонду України в особистий кабінет, ознайомитися зі своєю персональними даними, тобто який страховий стаж складає певного громадянина на конкретну дату. Це дуже важливо контролювати і фіксувати, тому що своєчасне внесення змін унеможливлює, наприклад, спір в майбутньому з Пенсійним фондом України. Тому рекомендуємо ще додатково звернутися до Пенсійного фонду, саме до порталу. Окремо це хочу звернути увагу на
визнання саме документів про свідоцтво про смерть, про народження, так що те, що наразі ще не розроблено адміністративну процедуру, яка вже має бути розроблена і працювати на підконтрольній території. Тому сподіваємося, що найближчим часом вже буде прийнятий законопроект, який дозволить так громадянам вже отримувати по спрощеній процедурі без звернення до суду свідоцтво про народження, смерть, наприклад, навіть з окупованої території на підконтрольній. Наразі це все. Дуже вам дякую за увагу. До побачення.